дня, шановні телеглядачі! Вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». Як завжди о цій порі ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії Валентина Гурова. І далі до новин. Минула доба в зоні проведення антитерористичної операції пройшла відносно спокійно. Активність російсько-терористичних угрупувань була незначною. Проте повної тиші на Донбасі не було. Про це йдеться у зведенні прес-центру штабу АТО. На Донецькому напрямку бандити двічі били по позиціях сил АТО з гранатометів і стрілецької зброї в районі Авдіївки. На Маріупольському напрямку великокаліберні кулемети ворога працювали неподалік селищ Водяне та Мар'янка. Зі стрілецької зброї злочинці обстрілювали наші укріплення в Золотому та Станиці Луганській, що на Луганському напрямку, а з озброєння БМП били по Новозванівці. Загалом за минулу добу бандформування 17 разів порушили режим перемир'я. Один український військовий отримав поранення. Сили АТО 11 разів відкривали вогонь у відповідь. Варто додати, що на противагу зменшенню кількості обстрілів, останнім часом противник активізує розвідувальну діяльність. Так лише минулої доби наші військові зафіксували політ 4 безпілотників противника. Українські військовослужбовці продовжують навчатися сучасним методикам. Серед таких – армійська система «БАРС», покликана покращити навички ведення рукопашного бою та навчити швидше та ефективніше реагувати в екстремальних умовах. Детальніше дивіться у сюжеті наших колег з військового телебачення. В Одесі у військовій академії відбулась робоча нарада щодо впровадження бойової армійської системи БАРС у військах за участю начальника генерального штабу та представників всіх видів Збройних сил. Ці наради є вирішити проблемні питання, а також на визначені нові напрямки для того, щоб цей процес якомога швидше був втілений практику навчання військ. Система, скажімо так, дієздатна, потрібна для Збройних сил, вона дозволить в тому числі зменшити трати наших військовослужбовців, тому що тут вчать, яким чином діяти на полі бою, як себе вести і як уникнути по можливості втрат. БАРС – комплексна система навчання для ближнього бою. Включає в себе тактику спеціальну та рукопашну підготовки. Розрахована для навчання значної кількості непідготовлених людей за короткий термін. Переваги, по-перше, те, що вона є доступною для всіх військових спеціальностей. Нами розроблено 3 кваліфікаційні рівні цієї системи для того, щоб донести її до кожного військовослужбовця. За час навчання у військовослужбовців формуються спеціальні навички, які дозволяють ефективно пересуватися на полі бою, вміло використовувати зброю, виконувати завдання в екстремальних ситуаціях, ефективно вести рукопашний бій та контролювати перебіг будь-якої нештатної ситуації. За умови грамотного впровадження і наявності підготовлених фахівців, вона може стати основою індивідуальної підготовки військовослужбовців Збройних сил. Анастасія Ільяш, Ірина Монастирська, військове телебачення. І до інших новин. Проінспектувати якість ремонту траси Н-11. Саме з цією метою завітав до Миколаївщини голова «Укравтодору». Робоча зустріч із місцевою владою відбулась у форматі виїзної наради. Про результати ревізії – далі в сюжеті. Посадовці перевірили ділянку дороги у Снігурівці. Особливу увагу приділили автошляхам, що лежать у напрямку Києва та Дніпра. В цьому році будемо продовжувати з ремонтом Н-11 на Дніпро. А в наступному році це буде наша мета, щоб завершити повністю цю ділянку між Миколаєвом та Дніпро. Ну, як буде, побачимо, щоб гроші було, то будемо робити. Але наш спільний підход, спільна мета моя, а також губернатора Миколаєва, щоб ми дуже швидко робили цю роботу і якісно. Голова облдержадміністрації зазначив, ремонтувати шляхи у нинішніх умовах справа нелегка, але цілком можлива. На кар'єр відрядити від вашої служби людину, яка буде саме перевіряти там і буде перевіряти на місці. Це буде перше в нагоді вам. Так? Друге питання. Об'єднатися і разом долучити громадськість, щоб використовували, щоб дивилися, коли будете робити проби на плотність. Все. Да, є проблемні місця, да, є нюанси певні, є можливості, але подивіться, яка техніка. Техніки вже не існує. Нагадаємо, минулого року Миколаїв долучився до пілотного митного експерименту, згідно якого 50% нарахувань, що надходять на місцеву митницю, позапланово спрямовуються на ремонт доріг області. У другій половині червня Олексій Савченко відрапортував про отримання першого митного траншу – 107,5 мільйонів гривень. Всього, за словами голови облдержадміністрації, Миколаївщина отримає 450 мільйонів, які витратять на ремонт 48 кілометрів доріг.
Вікторія Чернявська, Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. Літо – пора не лише відпочинку, а й теплових ударів. Як уберегтися самим та надати першу допомогу в екстрених випадках – далі в сюжеті. Причинами перегрівання організму є порушення тепловіддачі, яка є результатом спекотної погоди. В липні збільшилась кількість викликів швидкої через перегріви та теплові удари. Кожен день кілька десятків людей викликають чаще всього на вулиці, їм становиться плохо. Чаще всього це люди пожилого возрасту з сопутствуючими патологіями сердечно-судинної системи. З нарушенням мозкового кровообращення хронічними. Запаморочення, загальна слабкість, нудота, потемніння в очах – основні симптоми теплового удару. В деяких випадках людина може з ним притомніти. Таким чином, якщо ви або хтось поруч з вами отримав тепловий удар, слід дотримуватись наступних дій, радить лікар. Нужно сразу же постараться попасть где-то в тень, присесть. По возможности лучше всего вообще прилечь. И там смотрите, если продолжаете себя чувствовать плохо, вызывайте 130. Если вы видите, что в жару человеку стало плохо, первым делом постарайтесь переместить его в тень. Если есть кондиционированное помещение, то это вообще идеально. Посадите, лучше положите. Крім того, лікар вказав на найбільш поширену помилку при наданні першої допомоги. В таких випадках не можна тримати людину без свідомості у вертикальному положенні. Необхідно звільнити потерпілого від зайвого одягу. Можна взяти, обтереть його прохладною водою. Якщо людина в сознанні і у нього немає рвоти, дайте йому попити воду. Опять-таки, лучше прохладно, ну не газированно, звичайно. І опять-таки, визивайте 103. В самому початку. Почали оказувати допомогу, визивайте 103, потім продовжуйте все остальне. В найгіршому випадку наслідком теплового удару може стати летальний результат. Тому якщо ви бачите людину без свідомості, то в першу чергу потрібно підійти та перевірити пульс і дихання, не гаючи викликати швидку. Проте головний акцент лікар ставить на непрямому масажі серця, адже це є результатом необхідної кількості кисню в крові для того, аби вижити. До приезда скорой помощи нужно проводить сердечно-легочную реанимацию. Почему? Головной мозг у человека умирает через 5 минут после остановки кровообращения. Скорой помощи 10 минут. Поэтому лучше, не лучше, а нужно начинать ее сразу же. Отже, якщо ви отримали тепловий удар, лікарі радять, в першу чергу необхідно надати першу допомогу потерпілому. Згодом негайно зателефонувати за номером 103 та викликати швидку. Анна Зінченко, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївський клуб директорів продовжує традицію бізнес-сніданків. З ким за філіжанкою кави спілкувались підприємці цього ранку – дивіться далі. Традицію бізнес-сніданків у клубі директорів започаткували рік тому. Так, з першими ковтками кави у неформальній обстановці підприємці розпочинають свій робочий день. Там мають змогу поспілкуватися один з одним і обмінятися досвідом. Це завтрак завжди має заряджати енергії, сонце восходить, настраюємося на великі проекти, на перспективи. Тому наш проект якраз і посвящений тому, щоб ми не тільки розширяли свій кругозор, но и знакомились с опытом людей, которые уже достигли многого. Мы встречаемся с многими интересными людьми Николаева, бизнесменами, предпринимателями, делятся опытом с нашими предпринимателями, с нашим клубом, и, по сути, мы поднимаем свой уровень. Сьогодні, аби послухати чергову історію успіху, на сніданок запросили відомого миколаївського підприємця Володимира Моїсеєнко. Чоловік займається підприємницькою діяльністю понад 20 років. 15 з них успішно розвиває власну компанію меблевих технологій. Відомо не тільки в області, а й по всій країні. Ніколи не боятися ризикувати, тому що у нас така країна, що просчитати бізнес-проект до кінця нереально, тому що дуже багато внешних факторов, которые могут повлиять, которые ты не можешь предвидеть, это раз. Во-вторых, приоритеты расставлять правильно. Для нас всегда первый приоритет. Чию історію успіху члени клубу директорів слухатимуть наступного разу, поки що тримають в секреті. Наталя Забазнова, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини.
Велорух об'єднує нації. Українські та корейські велосипедисти вирушили у мандрівку шістьма містами України з нагоди 25-ї річниці встановлення дипломатичних відносин між Республікою Корея та Україною. Завітали спортсмени і до Миколаєва. Велорух єднає людей різного віку, статі та національності. Українські та корейські спортсмени об'єдналися з метою пропаганди олімпійського руху та здорового способу життя. Участь у велокаравані «Дружба» взяли 25 спортсменів різної вікової категорії. Володимир Семидя – 64, чоловік із Білої Церкви. Велорухом захоплюється вже 50 років і не збирається на цьому зупинятись. Спортом я займаюся 14 років, закінчив дитячу спортивну школу і так по життю катаємося. Дуже велике задоволення, люблю кататись на велосипеді, дуже отримую велике задоволення. Велосипед – дуже практичний транспортний засіб. Такої думки корейська спортсменка Син Інг Сон. Жінці 55 років, проте завдяки велоспорту відчуває себе молодшою. У Миколаєві вона вперше і має про місто лише позитивні враження. Заджогору таку ода понікаю, дому арумдапко. Хебарагі є тагаран, хоняє хебарагі ідесок обсуку гасміда. Николай було дуже красиво, коли був во время переїзду на велосипеді, я было посмотрено, очень было красиво и очень много посолнечков. Это для меня очень большое впечатление. Зустрічали спортсменів за українськими традиціями, з караваєм та піснями. Миколаївські творчі колективи влаштували для гостей святковий концерт. Учасники велопробігу мають на меті за тиждень подолати 3000 кілометрів за маршрутом Немирів, Кропивницький, Миколаїв, Херсон, Одеса, Київ. Таким чином спортсмени хочуть показати на власному прикладі важливість здорового способу життя та залучити до велоруху якомога більше людей. Світлана Кльосова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І на цю годину це всі новини. Ми продовжуємо слідкувати за подіями в Миколаєві та Миколаївській області та всій країні. Тож залишайтесь з нами та знатимете більше. До побачення.